Якийсь підход. Опа! Є! Ха! Є! Є, Андрюх! Бачите, я вам казав, що був підход. Фух, і вкрало рибку на метровій глибині. Такий невеличкий, за пів кіла. Ну класно. Оператор знімаєте, да? Коротше, банда така вийшла, рибалочка. Андрюха зловив два таких офігенних налімчика, взагалі бомбезні. Мене поскромніше такий, грам 700. Коротше що, класна рибалка, знов налім, знов на стук, знов є. Так що всім миру, добра, вдалих рибалок. Пока.